Стрибати до 2 метрів у висоту і навіть вище – цілком можливо, якщо цього прагнути. Це довели українські легкоатлети у Бердичеві на міжнародному турнірі зі стрибків у висоту, відомому як 16-й меморіал Лунського. Цьогоріч змагання зібрали у місті декілька десятків стрибунів із різних міст України і Туреччини. Подробиці у сюжеті. Справу покійного тренера легкоатлетів Віталія Лунського розвиває його син Ігор. Чоловік традиційно щороку у червні за підтримки міста проводить турнір зі стрибків у висоту. Каже, для Бердичева цей спорт є невід'ємною частиною історії. Тут перша людина пригнула 2 метри. Це був Ніколай Ковтун в 37-му році, 2.03. Потім Володимир Ситкін знову перший в Радянському Союзі пригнув 2 метри. І так традиції продовжуються. Першими підкорювати висоту беруться дівчата. Погода не спекотна, тож не виснажує. Спортсменки розбігаються і злітають у повітря. Не зачепити планку на висоті понад 190 сантиметрів виходить не у всіх. Лише Оксані Окуньовій з Миколаєва це вдалося. Дівчина єдина здолала висоту 1 метр 92 сантиметри. Цим результатом завдячує тренеру, з яким займається уже 15 років. У скарбниці перемог Оксани виграні Всесвітні Олімпійські ігри серед студентів. Сектор хороший, здесь деревянный помост, в него еще нужно попасть. То есть на дереве лежит резина, в нее нужно попасть, очень тяжело. Поэтому я контролировала свой каждый шаг, чтобы не бежать очень быстро. Вот, замедляла свою скорость и, ну, как бы, иногда попадала в прыжок, иногда не попадала. Дети здесь просто чудо, поддерживали, кричали «давай, давай!» Эти маленькие, ну, в смысле, эти тонкие детские голоса просто вселяли вот желание прыгать и побеждать. Діма Нікітін з Бердичева займається стрибками у висоту уже 10 років. На турнірі разом із 4 суперниками на рівні підкорив висоту 2 метри 23 сантиметри. Каже, думали з хлопцями, що переможця не буде, бо така висота їм усім по силах. Однак він єдиний, хто з третьої спроби стрибнув 2 метри 26 сантиметрів. Хлопець приголомшений результатом. На липневому чемпіонаті Європи у Швеції обіцяє представити Україну не гірше. Взагалі не очікував на перемогу. Хотілося показати достойний результат. Приблизитися хоча б до свого особистого рекорду 2.28. Я дуже задоволений цими змаганнями. Дякую Лунському Ігорю Віталійовичу, що мене готує. Його витримка, що вірить в мене. І була просто така підтримка була неперевершена. Не було шансу пригати менше. На думку організатора та ідейника змагань, стрибки у висоту заряджають позитивом як спортсменів, так і уболівальників. У цьому спорті результат видно тут і зараз. Ми з маленького міста і, так би мовити, хочемо довести, що можна і у маленькому місті бути щасливим. Ну, для мене щасливим це коли мої учні здобувають перемогу, значить, я їх зробив щасливими. І це от для мене щастя. Переможці у турніру запрошують приїжджати в Бердичів і наступного року. Перемагати і встановлювати рекорди з підкореної висоти.